На весле чорні хмари вже й сонце не гріє. Сумна була в нашім селі чуткова невілі. Відходили наші хлопці у армію з дому, та й прощались, бо не знали, чи вернуться знову. Зійшлись ранком усі хлопці, та й колоці й ради, заплакали, заридали сиркими сльозами. Прощалися своїм селом та з рідною родиною. Ой, не один лишив жінку, а не один дівчину. Заплакали і матері за дітьми своїми, все, що було, голосили, немов за умерлими. Де ви, сини, від'їздите, хоч нас не кидайте, гляньтесь хоч на нас, стареньких, та й домів вертайте. Чи на це ми вас кормили, від малих кохали, щоби нині в старих літах з вами чи прощали? Чи на це ви колись наших рудий кров чупили, щоби нині в більшовицьке військо відходили? Тішились та й раділи своїми синами. Вони нині йдуть у армію, ми самі остались. Ой, не було навіть часу хлопцям попрощатись, бо сказали, чим найскорше на піри сідати. А як хлопці посідали, стали від'їздити, то їм дзвони на прощання почали дзвонити. А матері всіх ридали, ламаючи руки, то сте пішли, діти любі, на тіленькі муці. Піри скоро від'їхали і зникли на дорозі. Їдьте, соколіки, най вам Бог поможе. Най вам Господь Бог поможе усе перебути, усе зло перетерпіти та й домів вернути. 1940 рік.